У другий день, останній день фестивалю, програму розпочали з поєдинки «Баклер-меч». Перемогу у фіналі здобула вінничанка Оля Грабовська. Дівчина каже, що 16 років займається цим видом спорту. І щоб перемогти, потрібно вміти все. Треба вміти все. Тобто розуміти, які твої сильні сторони, але все одно вміти все, вміти підлаштовуватися під ситуацію. Тобто тут треба реально вміти все. І швидкість, і сила, і техніка, і моральні якості – все це має надзвичайно велике значення. Оля Грабовська каже, до поєдинки з чоловіками вже звикла, адже тренується більше з чоловіками. Як правило, так і доводиться. І тренування проходять переважно з чоловіками, і найбільше змагань теж доводиться воювати проти жінок. Цьогоріч на фестивалі представив декілька видів поєдинків, каже ведучий фестивалю Дмитро Чернов. У нас в історичному середньовіковому бою є. В нас в історичному середньовічному бою є різні номінації. Є дуельні номінації, коли бійці змагаються один проти одного. Фехтувальна номінація, щит-меч, баклер-меч. Баклер – це маленький круглий щит. І є групові поєдинки. Потім кожен бажаючий міг взяти участь у майстер-класі від театру історичного танцю. На фестивалі завітали гості з різних куточків України. Учасниця фестивалю киянка Марія Ємець каже, такі заходи допомагають краще пізнати історію України. Думаю, добре, що такі заходи є. Це допомагає доносити цю історію, робити її живою для людей, які самі не сидять в архівах, не читають манускрипти, не купаються в всьому цьому, але можуть прийти і побачити, як це все було насправді. У другий день на фестивалі звучала середньовічна музика. Ми граємо середньовічну музику, ірландську музику, кельтську музику у сучасних обробках. Музика середніх віків, каже вокалістка гурту «Бордо Нечерна» Наталія Галанджіанс, приносить жагу до життя. Радість, жагу до життя в першу чергу. Вона нам задоволення приносить, і ми хочемо, щоб люди від неї так само кайфували, хотіли танцювати, жити, радіти. Після виступу кожен бажаючий міг спробувати зіграти на середньовічних музичних інструментах. Відвідувачка заходу Наталя майбутньому хотіла б навчитися грати на трубі. Цей фестиваль, ну, він такий передає дух історичний, дух середньовіччя. Дуже сподобалося, дуже класно. Оця штука, та що труба. Ну, складний такий, ніби простий, але дуже складний. На ньому техніка, треба вчитися цій техніці. Андрій Гуманий, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.